Зараз Роману Бойку 44. Чоловік брав участь у Майдані, виступав проти анексії Криму та добровільно пішов до армії. Мені подзвонили з Інгульського військкомату, сказали, прийдіть завтра на зустріч. Я прийшов і погодився мобілізуватися. Тобто у мене не було, так би сказати, повістки. Мені потім заднім числом вже її виписали. Просто у мене був рік 40 років, і в такому возрасті вже якби по закону не брали до мобілізації. Чоловік розпочав як бухгалтер, а потім перевівся до добровольчого батальйону «Фенікс» 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Коли от перші неділі я в 79-ку попав і потім через неділю там поїхали вже в поїзді в АТО, то було страшно в поїзді, от як летиш в самоліті перед прыжком, то самі страшні хвилини – це перед прыжком. Коли вже пригнув, вже зовсім не страшно, а отримуєш задоволення. Так же само і там, коли от ми їхали, було страшно, там всякі розкази вони нагнітають. А потім вже, коли приїхали на місто, то вже так звикаєшся до всього і вже страх відходить. Роман Бойко демобілізувався у 2015-му. З цього часу займається волонтерською та просвітницькою діяльністю. За 5 років, по суті, до сих пор на міжнародному рівні наша влада не заявила, що це дійсно війна. Це що дійсно агресія Росії. Це дуже так печально. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.